вчора для нас, для мешканців Буського району, зокрема Буська, та я загалом думаю для всієї України, сталася значима подія. Віднайдено могилу батьків Євгена Петришевича, Омеляна Петришевича і його дружини. Багато десятиліть цю могилу розшукували і давні родичі, і місцеві краєзнавці, але важко це було зробити. І ось вчора наш краєзнавець, пан Степан Давидовський, вирішив відкрити завісу таємничості і показав нам, власне, цю могилу. Тішимося, що знаємо, де ця могила є, що зможемо нею опікуватися, молитися біля неї. Думаю, що в скорому часі на місці цієї гробниці буде пам'ятник гідний батьків отця Омеляна Петрушевича. Знаємо, що це була непересічна людина, це був справжній християнин, котрий опікувався і своєю пастирською громадою. Був він краєзнавцем, великим просвітником, людиною, котра багато зробила для розвою нашої української нації. І сьогодні зранку ми прийшли сюди на цвинтар і облагородили цю могилу, бо вчора вона справді виглядала дуже недостойно, поросла бур'яном. Сьогодні вже принаймні ми бачимо її цілості, хай та понівечена, але принаймні, я кажу, що тішимося від того, що знаємо місце поховання. І вірю в те, що в скорому часі на цьому місці буде достойний пам'ятник. Вірю в те, що до цієї могили буде паломництво людей, які будуть молитися за душу покійних. Дякувати за те, що породили в Україні першого президента Західноукраїнської Народної Республіки Євгена Петрушевича. Ми запалили свічечки, до речі, серед тих свічечок є і свічечки із церкви Святого Онуфрія. Це є великодні свічечки. Я пропоную, щоб ми зараз помолилися за душу усопших. Отче наше, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, а визволи нас від лукавого. Амінь.